Чи посильними є платіжки за комунальні послуги для білоцерківців? Що вам сказати? Такі посильні, що вже нема чим платити. Посильні платіжки, нічого не скажеш, але мусиш платити. А що очікуєте, ось за січень прийде ще більше, скажімо так? Я не знаю. Платити треба, тому що бачили, який прийняли закон? Такий закон прийняли, не будеш платити, заберуть те, що в тебе є. А тоді що, бомжувати на вулиці? Лучше будемо платити. Чи є сенс у тарифному майдані і особисто ви долучились би до нього? Якщо треба... Я особисто поїхала і теж буду підтримувати. Ну не знаю, мені кажеться, з цього нічого не вийде. Наші вже междовладці ці, вони вже привикли до того, що народ терплять, що вони не роблять, вони все терплять, терплять і терплять. Ще неізвісно, скільки ми будемо терпіти. Непосильні. Ми чекали, що дійсно щось зміниться на бік, схиляться на бік все-таки споживача, але не бачимо цього. Чи є сенс у тарифному майдані? Чи долучилися б ви? Я розумію, я б долучився однозначно, значить, і якби люди всі відчули це, що масово вийти, значить, я думаю, що ми б і добилися чого-то. Тому що у нас же ж так, пропонуємо, якщо мовчать, значить, можна і далі так же знати. Що потрібно, щоб люди вийшли на Майдан і вимагали свої. На Україні при таких зарплатах, значить, і такі тарифи, це не посильно, не зовсім. Дякую за вашу... Я кажу, якщо ще хтось розраховує на якусь там зарплату, там і мінімальну зарплату, і заробіток який, то пенсіонеру нічого розраховувати, і йому просто сидіть, ждати свого кінця. А взагалі у вас субсидія залишилась чи... Немає субсидії. У нас так вийшло, що я кажу, ось 3 роки ні пенсію не переглядають, нічого, тому що вона в межах там 4 тисяч була, якраз попало таке, що значить, от, або у тебе повинно бути більше там 7, або ж у тебе повинно бути до 3 тільки. Тоді ще можете то саме. От таке, що зробили, в кого 16, тому переглядають, і причому прекрасні суми. Олігархи правлять Україну. Ви в Польщі спитайте, вони знають своїх олігархів? Ні, ми всіх їх знаємо. Тому хто буде? Ми як жили, бідно, так і будемо. А скажіть, вся Україна майже зараз виходить на тарифний майдан, так скажемо. Чи є в цьому сенс? Да фені. У мене майдан був оранжевий. Я свій висновок зробив. В майданах більше не участвую. Платіжки для пенсіонерів потрібно зробити, зменшити хоча б на відсотків, так зрозуміння, 30. Платіжки подивитися вже по малозабезпеченим теж, можливо, зменшити на відсотків 40, тому що дивлячись, що зараз потрібно буде заплатити батькам за навчання, платити батькам за школу, за обіди, за це все, тобто треба передивитися. Наразі ми бачимо, що Україна то тут, то там виходять на тарифні такі, скажімо, майдани. Чи є у тому сенс? Особливо ви б доєдналися б? На Майдані, да, сенс є, щоб нас почули, ну, і зробили ж висновки. Я ж про те й кажу, що потрібно, щоб почули. Почули людей і зробили певні якісь виміри, подивилися в розрізі, чого ми маємо платити, тому що зараз, ну, абсурд, розумієте, всі труби, все ще створено в 80-х, як кажуть, в Радянському Союзі, а ми платимо за цю трубу, наче вона сьогодні її поставили, розумієте? Дивна сума, до речі, не очікували, що така сума нам прийде. А за січень, мабуть, все більше прийде, морози були. Ще не 4 місяці на лікарняну, всі гроші вийшли на мене, так виходить. О, ні, ви знаєте, я зараз живу з батьками, але фактово я працюю неофіційно, але не вистачає того, щоб він заплатив. Одної пенсії взагалі не вистачає батькам.